Це шкільне подвір'я Калинівської школи. За традицією на цьому місці святкували останній дзвоник та випускний вечір. Але сьогодні, 2 червня, тут порожньо. А на дошці у класі залишився напис «23 лютого – класна робота». Для більшості учнів завершення навчального року відбулось в онлайн-форматі. Винятком стали випускники 9 класу. Ну, звичайно, хотілося б якогось грандіозного випускного. Ми планували з моїми однокласниками. Але так сталося, що 24 лютого нас застала війна, і всі плани змінилися. Мар'яна після закінчення 9 класу хотіла продовжити навчання у виші. Втім, після вторгнення російських військових на територію України плани дівчини змінились. Зараз такий стан в країні, що незрозуміло, що буде далі. Звичайно, хотілося б мені поїхати навчатися, тому що я вже вирішила своєю професією, на кого я буду поступати. Мріяла я вступати в аграрний університет Миколаївський на професію якогось економіста, тому що я дуже полюбляю математику, мені дуже подобаються фінанси. Після закінчення 9 класу мріяла навчатись на дизайнера Богдана. Зараз говорить, страшно кудись їхати. Ми змогли знайти. Не розуміла, як навчатися. Як я думала раніше, що піду після 9-го кудись в університет, в коледж, але зрозуміла, що краще залишитися до 11-го. На відміну від інших шкіл в Україні та в області, ми знайшли змогу зустрітися та порозмовляти з однокласниками, обговорити все, що відбулося за ці 3-4 місяці. Сумують за традиційними святкуваннями і вчителі школи. Завжди збирались багато людей. Дідусі, бабусі, мами, тата, сестрички, багато людей. Всі йдуть з квітами, всі дуже гарні, всі веселі. Лунає музика, лунає сміх дітей. Зараз цього немає і, відповідно, нам цього не вистачає. Нам сьогодні і батьки, і учні стоять перед вибором. Перед вибором, чи йти 10 клас, чи десь таки пробувати вступати у помріяні вузи. В нас повинно було бути за графіком випускний вечір, вручення торжественного атестатів для дітей, відмінніше свідоцтв, тому що це 9 клас, повинно було бути у нас 12 червня. Випускники на стрічках написали про свої мрії. І в усіх учнів вона одна. Що зовсім скоро Україна переможе. В новому навчальному році пролунає перший дзвоник. І учні повернуться за шкільні парти. Ніна Булах, Валентина Гурова. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина.